Цифрове мистецтво у США на аукціоні Крістіс уперше виставили картину, створену за комп'ютерним алгоритмом. Автори просканували та обробили 15 тисяч класичних портретів 14-20 століть. Їхнє полотно, запевняють, не повторює жодного, лише взяло найтиповіші риси. Стартова ціна лоту – 10 тисяч доларів. Тим часом критики вже дискутують, чи можна вважати цю картину витвором мистецтва, так як штучний інтелект вплине на майбутнє мистецького світу.